Креативна економіка – поняття малознайоме для українців. Розповісти рівнянам про те, що ж воно означає, активісти платформи взаємодії «Простір» запросили естонського експерта. Він має великий досвід в цій галузі та курує її в 6 європейських країнах. Люди звикли мати стереотип, що культура та креативні індустрії – це те, що знаходиться в музеї, театрі, на концерті, в книзі. І це не є дуже важливим. Важливо все інше – їжа, здоров'я, діти, майбутнє, освіта. Але культура – ні. Але треба зрозуміти, що креативні індустрії можуть створювати робочі місця, давати дохід, приносити інновації. Зможуть зробити рівне комфортнішим та якіснішим для життя. Креативним бізнесом може стати будь-яке ваше творче хобі. Чи то пошиття одягу, чи виготовлення домашнього мила, чи різьблення меблів. В розвинутих країнах саме ці індустрії в пріоритеті, запевняють організатори форуму культурних ініціатив. Тому що якраз в процесі створення продукту або послуги основним капіталом для цього є інтелект, є знання і є уява. Відомими прикладами креативних компаній є, зокрема, Apple, Google чи Facebook. У Рівному цей напрям теж розвивається, тому на форумі влаштували презентацію місцевих брендів. Так, наші креативні компанії були представлені електронними іграми, одягом, предметами інтер'єру тощо. Ці стартапи ще надихнули учасників заходу сміливіше розпочинати свою справу. Будь-які знання, будь-який досвід, інформація, вона завжди потім десь вистрілить в моєму житті, тому я хоче краще прийду сюди, ніж буду спати в суботній день. Ірина Михалевич, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».